Шановні слухачі, я викладач-методист Боян Вікторія Павлівна. Хочу представити вам відеопрезентацію на мою методичну розробку на тему «Основні положення методики розвитку координаційно-рухових та слухових задач на уроках фортепіано в молодших класах». Сучасний світ вимагає пошуків та реалізацію нових підходів і інновацій в освіті. Не є виключенням і початкова мистецька освіта, яка направлена на розвиток творчих здібностей учнів, уяви, фантазії, мислення, навчального процесу та необхідності проведення уроків з використанням сучасних технологій. Таким чином, особливої уваги набуває проблема створення необхідних умов для розвитку виконавських та творчих здібностей кожного учня. Сьогодні основним завданням початкової музичної освіти є перетворення навчання на захоплення, гармонійний розвиток дитини, підвищення її особистого інтересу до музичних занять, створення умов, за яких виявлялась би його самостійність та творча ініціатива. Такі технології включають в себе музичні ігри, вправи, які близькі дітям, мотивують їх до навчання та сприяють розвитку образно-емоційної сфери у поєднанні з музично-технічними навичками. До класу фортепіано приходять діти самого різного рівня обдарованості та підготовки. І в зв'язку з цим викладачу необхідно дати їм базові теоретичні знання і практичні навички, незалежно від рівня музичних даних, загального розвитку та мотивації. Разом з цим підвищуються вимоги і до викладача. Перед ним ставляться нові задачі, які потребують впровадження в освітній процес нових підходів, ефективних засобів та інноваційних методів. Головною метою для викладача стає організація творчої роботи на уроці таким чином, щоб це якнайкраще сприяло розкриттю творчого потенціалу учня, розвитку його задатків і здібностей. Тому актуальною темою в класі фортепіано є вивчення і використання творчих методів розвиваючого комплексного навчання, спрямованого на всебічний розвиток особистості учнів. Одним із важливих питань в методиці розвитку координаційно-рухових та слухових завдань є розвиток технічних навичок, так як техніка – це естетика піанізму. На мій погляд, існує велика кількість теоретичних досліджень, популярної літератури, книг, методичних розробок та збірок. І не дивлячись на це, саме технічна сторона підготовки учнів є однією з самих актуальних питань сьогодення. Адже техніка – це зовсім не вміння швидко та голосно виконувати пасажі та пристосуватись до інструменту. Це складний процес, поєднує різноманітні вміння, розвиток духовності, творчих здібностей наших учнів. Я вважаю, що техніка розвивається там, де є духовні потреби. На мій погляд, потрібно сприяти формуванню в учнях початкових вмінь та навичок гри на інструменті, розвитку його фантазії, уяви, асоціативної, чуттєвої, образно-емоційної сфери, творчості за допомогою ігрових методів навчання. В цьому мені допомагає наявність власної бібліотеки, якою постійно поповнюю цікавими, корисними навчальними посібниками, авторами яких є відомі музиканти-виконавці, композитори-викладачі та сучасні автори. Це такі збірки. Владислав Агафоніков, «Музичні ігри». Світлана Гусєва, «Подорож до музичної країни. Знайомство з нотами». Барсукова, «Весела музична гімнастика». Олена Толкунова, «Початкові уроки гри на фортепіано». Ірина Королькова, «Перші кроки маленького піаніста».
Парубзон. Абетка музичної фантазії у шести зошитах. Тетяна Кузнецова. Пограємо. Оксана Туркіна. Кошеня на клавішах дві частини. Тетяна Сімонова. Скоромовки для фортепіано. Една Марія Бурна. Вправи на кожен день. Також моїм учням подобається інтерактивна гра «Тренажер по Пугі Додо». Це інтерактивна програма з теорії музики. Тренажер призначений для вивчення клавіатури фортепіано, запам'ятовування та повторення запису нот. Мета програми – сформувати у початкових музикантів навичку швидкого читання нот. Цей тренажер можна використовувати і в домашніх умовах. Він має три розділи. Тренування читання нот в скрипковому та басовому ключах. Виявлена швидкості читання нот за одну хвилину. Екзамен чарівника до у вигляді тестів. Ось деякі вправи, які я використовую на перших уроках навчання. Наприклад, на чорних клавішах. Дві клавіші. Три. Це перші прийоми нон-легато. Далі. Легато. Два звука. Три. Два. Три. І так далі. І по всій клавіатурі. Під час гри також можна використовувати ритмосклади. Три. Я використовую методику Шатковського, яка направлена на розвиток слуху та образно-асоціативного мислення. З учнями ми створюємо п'єси в різних жанрах, такі як полька, вальс та марш. Наприклад, це перші кроки до імпровізації. Завдяки цим вправам діти знайомляться з аплікаторними формулами, які готують їх до роботи над гамами. Звісно, всі вправи неможливо показати, тому мій учень Сіркін Андрій, 8 років, представить вам декілька з них. З таких збірок: Една Марія Бурна, вправи на кожен день, та скоромовки для фортепіано Тетяни Сімонової. Збірку Катерини Олєрської «Ручні п'єси», які виконуються під фонограму.
Завдяки їм дитина одразу вливається в активний творчий процес, грає з оркестром та формує метроритмічну стабільність і навички ансамблєвої гри. Цей танець побудований в двох тональностях – до мажор та ля мінор. Кожні два такти чергуються між собою – це тоніка субдомінанта та домінанта. Навчання на фортепіано досить складний, багатогранний та відповідальний і потребує від викладача вміння поєднувати виховання професійних навичок та особливостей образного мислення дітей. У своїй роботі я представила можливості розвитку мотивації навчання у дітей молодшого шкільного віку за допомогою сучасних технічних засобів та інноваційних методів навчання. Дякую за увагу! Thank you.